Це італійський сорт, який називається таким ніжним жіночим ім'ям, це Кларі. Але це один з найсолодших сортів, які є. Скажемо так, ми займаємося полуницею вже добрих кілька років. Солодшої полуниці я поки що не зустрічав. Це найраніша полуниця, яка є. Співвласник господарства Ігор Бегей каже, цього року через теплу весну почали сезон раніше, ніж зазвичай, на 20 днів. Полуницю вирощує разом із дружиною на крафтовому господарстві у селі Нове місто. Мають декілька італійських сортів, окрім однієї із найсолодших, вирощують сорт, де одна ягода виростає на понад 70 грамів. Ця десь ми мали на 77 грам, ця зараз не така важка, я знаю, може грам 60. Зараз вирощують ягоди двома способами – у відкритому ґрунті та під накриттям у весняних тунелях. Так називаються такі конструкції під плівкою. З чим ще крафт відрізняється від масштабного промислового виробництва? Це об'ємами, звичайно. Ми ніколи не зрівняємося і перепрошую своїми кілька десятків сотиків з тим, хто має гектари. Крафтове виробництво – це зазвичай як маленькі і невеликі партії, і ми маємо можливість відслідковувати повністю весь процес. Це не мас-маркет, це крафт, це треба любити. Світлана Багей показує перші полуничні пагорби і теплиці. Саме тут ягоди почали вирощувати 5 років тому на власній ділянці перед будинком. Ми вирішили дуже швидко садити її на пагорби. В першому тунелі у нас на той час росла трава і ріс сад. І ми переорали, руками накладали пагорби, тому що сюди техніка велика не може заїхати. Це все ручна робота, це все малесенький крафт. І кожна одна рослинка була руцями підливана, на той момент не було крапельного. Була як маленька, ми за цим доглядали, як за маленькою дитинкою. За словами Світлани Багей, завдяки тому, що використовують такі весняні тунелі та різні сорти, вирощують полуницю тут із ранньої весни і до пізньої осені. Минулого року останній збір у нас був 18 листопада. На вулиці лежав сніг, а ми ще збирали полуницю. Також полуницю тут на господарстві сушать і виробляють зефір та пастилу. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.